Я не знаю, де ти зараз. Можливо, ти в навушниках у дорозі, можливо, сидиш у номері готелю. Але давай почнемо з одного питання. У тебе колись було відчуття, що ти приїхав у нову країну, все ніби нормально. Але всередині легкий дисонанс. Ніби країна усміхається, але очі не зовсім чесні. У мене це відчуття з'являлося не раз. І саме з цього почалася ідея цього каналу. Мене звати Віктор. Я за професією дата-аналітик. Людина, яка звикла шукати закономірності. Я довго живу у цифрах, таблицях, моделях. Але в якийсь момент я зрозумів, країни – це теж система. Зі своїми правилами, заборонами, негласними кодами. Просто більшість туристів бачать тільки інтерфейс. А мене завжди цікавило, що під ним. Я скажу це прямо. Я не довіряю більшості тревел-контенту. Не тому, що люди брешуть, а тому, що вони не дивляться глибше. Нас постійно годують красивими картинками, тут дешево, тут смачно, тут красиво. Але майже ніхто не питає, чому тут так? Чому люди поводяться саме так? Що ця країна робить з тобою через тиждень реального життя? Подорож – це не фон, це дзеркало. І не всі готові в нього дивитися. Країни не говорять словами, вони говорять жестами. Тим, як дивляться, тим, як мовчать, тим, як реагують на ні. Дуже часто правда країни не в пам'ятках, а в побуті. У транспорті, у черзі, у розмовах між рядками. І саме це я хочу тут досліджувати. Наприклад, Єгипет. Тут мене вразило, як чоловіки говорять про жінок. Тихо, обережно, майже пошепки. Це не слабкість, це структура суспільства. Або Фінляндія. Там мовчання – це не пауза, це окрема форма поваги. І якщо ти не готовий до тиші, країна тебе відштовхує. Такі речі не потрапляють у тревел-гайди, але саме вони формують досвід. Цей канал не про маршрути, він про проживання. Тут буде культура, психологія, цифри, але людські, особисті спостереження. Іноді незручні, іноді суперечливі. Але чесні, бо подорож без чесності – це просто втеча. Якщо ти шукаєш де дешевше, це не сюди. Але якщо ти вловив себе на думці, що зі мною тут відбувається, тоді, можливо, цей канал для тебе. Це простір для тих, хто хоче зрозуміти світ, а не просто проїжджати його. Я не обіцяю відповідей, але я обіцяю питання. Якщо це резонує, підписуйся. І якщо ти коли-небудь сидів у новій країні з відчуттям, що проблема не в ній, значить ми з тобою на одній хвилі.